Минулого тижня, подорожуючи Європою, прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк прийняв, судячи з усього із задоволенням, пропозицію відвідати атомний авіаносець Військово-морських сил Сполучених Штатів Америки Гаррі Трумен у Середземному морі поблизу узбережжя Італії. Цікаво, а чи в курсі глава українського уряду, що відносно недавно, якихось 30-35 років тому, такі кораблі, ну, принаймні майже такі, будували в Миколаєві. Раптом йому захочеться посидіти в кріслі капітана вітчизняного корабля, наприклад, корвету, відновлення фінансування будівництва якого ми очікуємо з нового 2016 року. Зрештою, коментуючи проєкт державного бюджету на наступний рік, він констатував заплановане збільшення видатків на оборону і безпеку України. Російська агресія проти України і російська війна проти України не завершена. Саме тому уряд пропонує підвищити розмір фінансування національної безпеки і оборони на 10 мільярдів, і загальний обсяг фінансування з загального і спеціального фонду буде складати 100 мільярдів гривень. Назвав прем'єр і додаткове джерело коштів для бюджету – гроші злочинних попередників. Йдеться про 1,5 мільярди доларів Януковича і Ко, котрі заарештовані ще 2014 року. Ми звертаємось до парламенту і до наших шановних правоохоронців і до судової системи невідкладно, перше, прийняти додатковий закон, який дає можливість провести процедуру конфіскації цих коштів, і друге, прийняти відповідні судові рішення, які дадуть можливість нам отримати додатково до бюджету більше 40 мільярдів гривень. Позиція уряду полягає в тому, що цих 40 мільярдів гривень, які повинні бути конфісковані за всіма юридичними процедурами, сформують спеціальний фонд, і цей спеціальний фонд буде використовуватись як додатково, як на національну безпеку і оборону, так і на інші витрати, які необхідно уряду покрити. Тому я сподіваюся на повне розуміння членів парламенту і української судової системи в необхідності виконання юридичних процедур щодо конфіскації активів режиму Віктора Януковича. 40 мільярдів гривень – це те, що повинно бути конфісковано і зараховано до державного бюджету України в 2016 році. Знов про гроші, які десь лежать і які можна витратити. А так би хотілося почути від керівника українського уряду про заходи із підтримки бізнесу, про зниження податків, котре, це доводить світова практика, призводить до збільшення надходжень до бюджету, про, бодай, якусь одну економічну реформу. Ні, цей уряд довів, що може лише розпоряджатися коштами. Слів про розвиток і про те, як його забезпечити, ми від прем'єра не чуємо. Маємо за що покритикувати і президента. Його невиконану обіцянку про виділення коштів на ремонт найгіршої дороги Миколаївщини часто згадують ті, кому доводиться їздити трасою Н-11. Точніше, там, де колись була траса. Бо бувають погані дороги, бувають дуже погані, а є дорога з Миколаєва на Кривий Ріг. Ви спитаєте, як це стосується нашої програми «Діловий вісник», але ж відомо, що дороги, як і інша інфраструктура – це артерії, якими тече енергія економіки. І якщо в нас такі дороги, то зрозуміло, чому у нас така економіка. Водій автобусу, що ходить рейсом «Нова Одеса-Дніпропетровськ», Ігор вже так довго їздить цим маршрутом, що звик і ставиться до того, що колись можна було назвати дорогою по-філософськи, без криків та зайвих емоцій. Просто констатує, щотижня, максимум через 10 днів, автобус стає на ремонт. Необхідно замінювати цілі фрагменти підвіски. Ну, в принципі, розстояння одно і то ж. З Дніпропетровська до Кривого Рога, з Кривого Рога до Миколаєва. Розділено напополам. Там я доїжджаю за 2 часа, 2.20 максимум, з Кривого Рога до Дніпропетровська. З Кривого Рога до Миколаєва їду 6-6,5 часів. То же саме розмір. Що тут можна? Вон, у фур колеса відлітають, просто вивалені. Не в цій, вчора бачила з глаза, просто колесо валяється рядом. Як у нас кажуть, корови, коли виходять з ями, б'ють морди. Приїдьте до нас, подивіться на наші дороги. Я їжджу дуже багато по Україні і
хужих дорог, чем в Миколаївській області, я не бачив ніде. Про те, що на Миколаївщині найгірші в Україні дороги, нам говорили часто. А від Баштанки до кордону з Дніпропетровщиною, мабуть, найгірші в нашій області. Дехто з водіїв, напевно, приймав відеокамеру на штативі за обладнання геодезистів. Тому була і така реакція на зйомку. І що ж це буде? Дорогу будуть робити чи що? Взагалі цю дорогу називають... Сказати, як її називають? Ну як? Хуєве направлення. Це з якого боку в який? З без різниці. Я не удивлюся, якщо навіть вони, ну зараз вони її, понятно, робити не будуть. Якщо навіть вони почнуть її робити весною, ну не дивлюся, якщо ці жуліки, бандюки, почнуть її латати. Це буде взагалі приділ. Приділ буде всьому. Я не удивлюся. Там Баштанка вже латає. Починають латати. То що там латати? Ну толку, що вони засипали щебенкою. Ось от осадки, воно ж роздавиться. Ну куди? Куди по цій... Тут горнуть танком усе і заново стелить другу. Практично не можна провести больного чоловіка до обласної лікарні. У нас люди вмирають, це напоминає геноцид. Ми просто говоримо, геноцид був колись Сталіна, а зараз геноцид наш. Тому що практично ми відрізані від всього. Ми вже два рази питались перекрити дорогу, нам обіцяють, але ніхто нічого не робить. При цьому версія про те, що дороги такі погані через великі вантажівки, підтримується не всіма. Я їжджу не тільки по цій дорозі, я в свої вихідні їжджу в Одесу, в Київ. І дороги, які построєні вже 7, 5, 6 років тому, по ним їздять ті ж грузовози намного чаще і більше, ніж тут. І ті дороги, як були 7 років тому, такі вони в ідеальному стані і є. Ми в'їжджаємо зараз в Дніпропетровську область, буквально вон, через 3 часа, і все одразу становиться явним. Тобто починається нормальна дорога. Можна вже їхати хоча б на 4-й передачі. Дай Бог, щоб хоча б одна поважна людина сюди приїхала, чи прем'єр-міністр, чи голова нашої Миколаївської адміністрації, чи президент, щоб просто проїхався, подивився, пройшовся, послухав наш український народ. І що він думає, і що він скаже? Як відомо, жителі Нового Бугу неодноразово перекривали трасу Н-11 з метою привернути увагу до проблеми, яка стосується не тільки їх. Ми питаємося законними методами. Ми два рази виходили на предупредительні забастовки, але це нічого не допомагає. Ви подивіться, дорога все глибше і глибше уходить під землю. Ми стоїмося без дороги. Давайте нам якусь там санітарну авіацію сюди, давайте, щоб ми больних вивозили з цього району. Давайте щось нам дайте. Приїде хай президент до нас, чи глава нашої обласної адміністрації подивиться. Ця траса дуже загружена, сюди йдуть всі контейнери з Южного порту, з Миколаївського. Сюди весь метал йде з Криворога, сюди все йде машиностроєння, плюс щебінь йде сюди, плюс зерно йде. Чи може бути оперативно прийняте якесь рішення для виправлення ситуації, не знаю. Але люди вважають, що влада про них просто забула. Певною мірою спростувати це відчуття могла б нарада, яку провів перший заступник голови облдержадміністрації Микола Романчук у п'ятницю 4 грудня в Баштанці. За участі керівників найбільш постраждалих від бездоріжжя районів – Баштанського, Новобузького та Казанківського, керівників профільних структур та громадських активістів. Офіційна причина доведення доріг до такого стану надзвичайно банальна. Денег нету, а без денег делать дорогу очень сложно. Поэтому мы, как администрация, сегодня проводим рабочее совещание, чтобы не говорить, а что-то делать. Делать в направлении дороги Н-11, в направлении Николаев-Баштанка, Новый Буг, Казанка, Крыворог, Небедровск. То есть эту трассу Н-11 мы берем сегодня общими усилиями, задачами, которые поставим перед собой, реализовать эту программу для возможности проезда. Приїхав на зустріч і народний депутат України Андрій Вадатурський. Він вже виходив з ініціативами щодо впорядкування процесу ремонту і будівництва доріг. А цього разу активісти неодноразово згадували обіцянку, яка прозвучала понад півтора місяці тому під час візиту на Миколаївщину президента України Петра Порошенка. Про те, що на ремонт доріг області буде найближчим часом виділено 52 мільйони гривень. Це не я обіцяв. Я хочу сказати, що це пообіцяв президент. Я сколько писем написал и в Кабмин, и президенту в том числе.
И президент пообещал, я считаю, вот, ну хорошо, что может быть выше еще этого обещания? Да? Вот куда дальше? Президент пообещал, но ничего не произошло, к сожалению. Деньги и так автоматически у нас в стране не, после даже обещания президента не выделяются. Поэтому я начал заниматься, начал писать письма. В итоге мы нашли источник. 52 миллиона гривен, это я просидел час с министром финансов, мы нашли этот источник. Але для того, щоб отримати ці кошти, потрібно ще побігати по кабінетах та назбирати погоджень. Не стільки як підсумок цього дня, а просто була озвучена під час наради інформація про зняття з посади керівника служби автодоріг області Валерія Блошенка. А поки що вирішено розпочати роботи із забезпечення проїзду по трасі у вищезгаданих районах. Йдеться про наведення мінімального ладу, щоб не було занадто глибоких ям. Тим більше, що ремонтуватимуть у борг. Грошей ще треба дочекатися. На даний момент ми зустрічаємо техніку, яка приходить з сусідніх районів. Зараз прийшов екскаватор з Миколаєва. Працює два рази, вже почали возити щебінь. Сьогодні приходить ще бригада від Миколаєва, 10 чоловік приїжджають. Приїдуть ще чоловік 5-6, Южноукраїнська бригада і чекаємо Єланицьку бригаду. Тобто ці всі три бригади, які підійдуть нам на допомогу, вони будуть робити ремонт в направленні від Новобуга до Баштанки. Також будуть йти в сторону Новобуга Казанки. На сьогоднішній день напрямок від Казанки до в сторону Кривого Рогу, тобто до границі з Дніпропетровською областю, там дійсно дорога дуже взагалі в дуже поганому стані. Особливо нас хвилює сьогодні інженерні споруди, ті, які на ставках, це мости, тому що там взагалі йде розмив і основи вже немає. І ми дуже турбуємося, що якщо ця дорога сьогодні не буде, сьогодні-завтра мається на увазі, ось до кінця року не буде зроблена, взагалі не буде транспортного зв'язку. Весною, у квітні місяці, ініціативна група, створена при Баштанській рададміністрації, це підприємці, в основному перевізники, які свої кошти зібралися своїми коштами і дали можливість «Укроблавтодору» відремонтувати частину дороги Баштанка-Миколаїв. Але залишився участок між Виноградівкою і Мар'янівкою, який так і не доробили. Наступна нарада з підбиттям попередніх підсумків відбудеться у четвер, 10 грудня, в Новому Бузі.